Вітаю вас, дорогі глядачі, в студії телерадіокомпанія «Жасмін». Програма «Маємо честь привітати». В студії з вами сьогодні буду я, Альона Тропотяга. Сьогодні я маю честь вітати з професійним святом трудовий колектив та ветеранів енергетичної галузі Жашківського району електричних мереж. Щороку 22 грудня, в день зимового сонцестояння в Україні, святкується День енергетика. Символічно, що свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в цьому році, коли робота енергетиків найбільш помітна. Важко переоцінити значимість роботи людей, чиєї невтомною працею створюється одне з найнеобхідніших потреб населення – світло і тепло, які забезпечують комфорт у домівках усіх громадян країни. День енергетика – свято тих, хто коли-небудь був причетний до створення і обслуговування енергетичних систем, і тих, хто сьогодні залишається на відповідальному посту працівника енергетичної галузі. Люди, які присвятили себе енергетиці, стійкі характером, мужні і віддані обраній професії. І сьогодні цих людей, зокрема колектив Жашківського району електричних мереж, ветеранів енергетичної галузі, щиро вітають у нашій програмі з професійним святом голова правління ПАТ «Черкасиобленерго» Самчук Олег Григорович та директор Жашківського РЕМу Сергій Петрович Оріщук. Особливі вітання ветеранам виробництва, які присвятили цій сфері діяльності більшу частину свого життя. Не маючи в арсеналі сучасних технологій, своїм розумом і руками забезпечували життєдіяльність міста та району. А молодим енергетикам – побажання постійного професійного зростання, впевненості в завтрашньому дні, стабільної та безаварійної роботи. Нехай життя кожного з вас буде наповнене енергією світла. Бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить святкова. За ласку Господню і з вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати вгорі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують. А всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить святкова. Thank you.
добром обдарує вас доля. Хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить святкова. На сьогодні це все. Програма «Маємо честь привітати» завершується. І я, її ведуча Альона Тропотяга, прощаюся з вами, дорогі глядачі, та бажаю усім якомога найбільше приємності у житті. На все добре!